Українців здивували ціни на фрукти. За кілограм абрикосів і персиків доведеться заплатити 50 гривень. При цьому, за словами продавців та фермерів, не прогнозується значного зниження цін в цьому місяці. У зв'язку з тим, що мусили пересаджувати два рази в Херсоні із-за того, що були дощі, то кому не налився, то ціна тримається поки що. Ну, через неділі-дві він впаде. Цьогоріч погані умови не дали змоги дати багато урожаю. Вистояли тільки стійкі до холоду дерева. В деяких регіонах зустрічались сильні морози, а також сильні дощі, які заставляли пересаджувати врожай. Зокрема, йдеться про херсонський кавун. Весною у нас були заморозки, у нас всі фрукти померзли, і тому це все привозне. Це все з Маріуполя. Одеса, Маріуполь. Аграрії розповідають, що вперше спостерігають такі збитки на кісточкових плодах. Ціна домашнього персика тримається на місці, а ціна лише привозного персика виросла в ціні. Наприклад, ціна домашнього 40-45 продажа, а ціна завозного 40-45 оптово. Про те, що ціни зросли, кажуть і покупці. Я рахую, що досить виросли відносно тих цін, що були, а тепер та дуже підросли ціни. Не ограничую, бо в мене маленькі діти, та я себе не ограничую в фруктах, але відносно ціни виросли. Набагато менше, ніж у минулих роках, вродило слив та яблук від 40 гривень за кілограм. Вже скоро сезон ягід замінять кавуни. Аграрії прогнозують, що ціни на них у серпні будуть такі, як і в минулому році.